Про склад господарів в воротах Артур Піжичук. Різничук, напевно. So the host, team from Bukovina. Number one, the goalkeeper Артур Різничук. 19 номер Василь Ілощук. Number 19, Василь Ілощук. 5 Роман Мороз. Number 5, Роман Мороз. 22 Роман Магда. Number 22, Роман Магда. 15 Василь Нікіфоряк. Number 15, Василь Нікіфоряк. 3 Артем Пасічнюк. Number 3, Артем Пасічнюк. 7 капітан команди Олег Добровольський. Number 7, the captain of Bukovinian team Олег Добровольський. 23 Андрій Пилип'юк. Number 23, Андрій Пилип'юк. М'яч влучає в з боку там від вже огорожі залетів в сітку, і тому така реакція на трибунах. Всі вирішили, що гол, ті глядачі на дальньому від епізоду фланзі. 8 номер Дмитро Косован. Number 8 Дмитро Косован. 11 Руслан Чиганеску. Number 11 Руслан Чиганеску. І 17 Максим Демінюк. Number 17 Максим Демінюк. Запасний голкіпер Ігор Кожухару. One more goalkeeper is Ігор Кожухару. І по лівій гравці 25 номер Микола Геник. The bench players today are number 25 Микола Геник. 20 Тарас Коренда. Number 20 Тарас Коренга. 21 Олег Мартинюк. Number 21 Олег Мартинюк. І 35 Станіслав Продан. Number 35 Станіслав Продан. Головний тренер команди з Чернівців Юрій Крафт. Юрій Крафт is the coach from Чернівці. І йому допомагає Володимир Воронюк. The assistant coach is Володимир Воронюк. Обслуговують зустріч головний арбітр Олександр Плахов. The main referee today is Олександр Плахов. І йому асистують Олександр Горбатюк. The assistant referees are Олександр Горбатюк. І Дмитро Гамаль. And Дмитро Гамаль. Четвертий арбітр Олег Сурменко. Всі чернівці. The fourth referee today is Олег Сурменко. All of them are from Чернівці. Отже, початок матчу оптимістичний для нашої команди. Уже декілька епізодів було, коли чернівчани могли навіть вийти вперед. Ви чули, як бурхливо реагували на трибунах, але зараз небезпечний кутовий уже біля, кожен кутовий або стандарт біля воріт нашої команди буде небезпечним, тому що німців ми знаємо, як якраз футбольну машину націю, яка вміє користуватися стандартами, в тому числі кутовими. Звісно, що дуже відповідально, дуже хвилююче перший матч проводити одразу після, напевно, найгрізнішого суперника, але наша команда готувалася, скажімо так, непогано до цього турніру. Як наголошував Юрій Крафт, були створені всі належні умови, навіть на зборах побували, до речі, в таборі «Юність» в Берегометі на Вижниччині. Зіграли там декілька контрольних поєдинків, зокрема, ось в одному з них програли дорослі команди. Нагадаємо, що турнір 16-річних, тому відповідно, що зараз що показує Олександр Плахов, показує, що все гаразд, що можна продовжити гру, але просто в рамках фейерплей. 8 номер чернівчан, буковинців, вибив м'яч за лінію, це був Дмитро Косован. Так ось, дорослій команді Берегомета поступилися, підопічні Юрія Крафта і Володимира Воронюка. А ось, зараз оплески за фейерплей. А ось перед цим, перед якраз початком цього виїзного навчально-тренувального збору в Берегометі, тут, у Чернівцях, на стадіоні, я ось на якому стадіоні і призабулося, чи то на Мальві, чи то зараз, чи то тут в на стадіоні Олімпія, але виграли у сильної команди «Динамо Чернівці», тобто у дорослої команди «Динамо Чернівці», яка ось після того грала з ветеранами київського «Динамо», значить, на честь 20-ліття команди
футбольної команди ОМВС України Чернівецької області. Знову в атаці буковинці, чи ну північні буковинці, треба уточнити, тому що зараз штрафний буде зараз. І бачимо, що не дуже уважні до, ну якщо так, якщо так вони бачать поле і під час ігор, то ну, це я жартую, звісно, що гравці з Румунії не помічають, що тут іде, працює камера, просто перекрили на якийсь час, на якісь миті. Огляд штрафний, небезпечний, зараз вже біля воріт німців, Дмитро Косован біля м'яча. Ну, думаю, все-таки буде навіс, принаймні все показує всім своїм виглядом. Добровольський там міг головою пробити. До речі, Олег Добровольський, капітан чернівецької команди, грає з травмою. Проблеми з спиною має Олег. Дуже потужний гравець. Ми бачимо, що відрізняється він антропометричними даними відмінними. І взагалі перспективний гравець, який, сподіваємося, ще заграє на високому рівні. Перехоплення зараз може бути, ну, що зараз м'яч залишається у чернівчан. Є можливість прорватися до карної зони, пас в центр не проходить. Ну, поки що під диктовку господарів поля відбувається початок цього поєдинку. Добровольський вихід сам пробиває вище і сейв від... Ні, показує Олександр Плахов, що не дістав Мартін Даніель м'яч. Ще ось з нашої точки здалося, що десь черкнуло по рукавичці. Ну, Плахов був поруч, йому видніше, як кажуть арбітру, але відзначаємо небезпечний момент черговий біля воріт німецької команди з Швабії, нагадаємо, округ Швабія. Ну, можливо, там, не знаю, можливо, з технічної точки зору виконання цього удару було не бездоганним, скажімо так, але принаймні зорієнтувався і швидко пробив. Ну, це можна похвалити за це гравця Чернівецької області. Все-таки команда хоч і базується на спортивній школі міського спортуправління, тобто ДСШ, ну, Буковина ще називають, оскільки зрозуміло, що всі наші футбольні структури працюють виключився з епізоду 11 номер нашої команди Руслан Циганецько. І в результаті не скористався можливістю продовжити атаку флангом. А ось зараз небезпечно зараз атакує чернівецька команда. Ну, пресингує, точніше, німців на їхній половині поля. І там біля воротаря було дуже небезпечно в цьому епізоді. Свисток Олександра Плахова, який свідчить про те, що некоректно повівся зараз в цьому епізоді гравець з команди Північної Буковини, уточнюємо, тому що в турнірі, нагадаємо, грає і команда Сучавського повіту. Це у нас Південна Буковина. Знову пресингують чернівчани. І це нас, можна сказати, тішить, тому що з перевагою буковинців поки що відбувається початок цього другого поєдинку на турнірі «Чотири регіони для Європи». Перехоплення, але ну, необережно якось віддав цей пас на Добровольського. 21 номер чернівецької команди, чи 22-й все-таки Магда то був. Тепер ось Добровольський втрачає м'яч, але не без допомоги, в лапках допомоги суперника. А то все-таки був не Магда, а Пилипюк. Очевидно, ну, з нашими то нам легше трішки розбиратися. І пробиває зараз 8-й номер чернівчан Дмитро Косован. Непогано, але не дуже сильно, скажімо так. Ну, Косован доволі такий непористий гравець. Він дуже корисний якраз з тим, що зараз знову перехоплення. Ну, знаєте, німців бачити в такому розгубленому стані, що зараз показує Плахов показує, що штрафний на лінії, суперечки, не раджу вступати в суперечки з Плаховим, тому що він може засвітити жовте світло. Штрафний дуже небезпечний і, не знаю, там не помітив я, скільки показав, що
просить чи вимагає від своїх партнерів голкіпер Мартін Даніель гравців у стінку. Ну, поки що бачимо п'ятерих. П'ятерих, ну що, метрів, ну так, метрів 18 до воріт. І буде пробувати Дмитро Косован. Дмитро Косован у нас лідер атак чернівецької команди. Пробуває і трішечки вище дев'ятки пролітає м'яч. Трішечки вище верхнього правого кута. Дуже, знову ж таки, бурхливо реагували на трибунах на цей удар, тому що м'яч пролетів доволі близько до дев'ятки. І, відповідно, очікували навіть взяття воріт болівальники. Дуже приємно, ось якраз перед початком цього другого поєдинку вдалося перекинутися парочкою слів з наставником чернівчан, з Юрієм Крафтом. Так він якраз от відзначав, не вийшов м'яч, відзначав атмосферу. І зараз ось небезпечна атака лівим флангом, передача в центр і браво, зараз Добровольський з м'ячем. Браво, 23-й номер, здається, там перехопив, вдало зіграв на виході. І класний перевод на правий фланг, 11-й номер чернівчан Руслан Цегенецько з м'ячем. Проходить і що зараз показує лайнсмен, що порушував якраз Цегенецько. Плахов з жовтою карткою підбіг до нашого гравця. Ну, не знаю. Так, все-таки карає жовтою карткою чернівчанина Плахов. Отже, Руслан Цегенецько отримує жовту картку, номер 11 команди Чернівецької області. Number 11 gets a yellow card. Штрафний виконують німці. Не знаю, можливо, і не буде зараз необхідності влаштовувати водопой у цьому другому поєдинку, тому що погода вже по-футбольному дуже приємна. Приблизно 18 хвилин приблизно зіграно у першому таймі. Тобто половину тайму приблизно. Ну ось зараз жовта картка має бути показана капітану німецької команди. Ну, це він робив свідомо, тому Бенджамін Сакрак отримує жовту картку. Третій номер і капітан команди Швабії. Number 3 from the German team gets a yellow card. За бокової вкидатиме зараз Василій Лащук. Василь Лащук, ми знаємо, у нас був колись гравець Буковини Василь Лащук з Топорівців Новоселовського району. І звідти ж у нас, ну, напевно, номер один, голос номер один України. Це не учасник проєкту «Голос країни», але Василь Лащук – це найголосистіший диктор в Україні, людина, яка, ну, його голос якраз є справжній голос України. А ще він свого часу керував національною телекомпанією. Ну, знову ось ми бачимо, що накручена така обстановка стає. Тобто Юрій Крафт говорив про обстановку загалом, що така приємна, що багато вболівальників на трибунах, і це треба віддати належне керівництву департаменту освіти, науки, молоді, спорту, яке запросило на пробувай ближній кут у сітку, але з боку. Дмитро Косован був на вісті, так ось якраз запросили, напевно, переконно запросили вихованців спортивних шкіл найближчих на цей турнір. Я думаю, що вони зовсім не шкодують, і навіть організували для них транспорт шкільними автобусами, підвезли їх сюди, щоб вони подивилися. А зараз, поки що у нас пауза, команди будуть пити водичку, просто такий собі маленький тайм-аут. 0-0 поки що рахунок. Середина першого тайму другого поєдинку турніру 4 регіони для Європи. Команда Чернівецької області в білій формі проти німців, полосатих німців з округу
Швабія, Німеччина. І зараз ось настанову, звісно, що дають і наставники однієї і другої команди. Є що сказати, встигають за ці там 30-45 секунд, скільки там приблизно хвилину, як правило, відводиться на те, щоб попити водички, хоча може бути і більше. Все-таки турнір носить товариський характер, хоч ви бачили, яка жорстка іноді боротьба на футбольному полі відбувається, але товариський характер носить, тому такі ось формальності, іноді там десь секунда, хвилина туди-сюди, там можуть собі дозволити арбітри. Олександр Плахов там перекинувся теж, знову ж таки, кількома словами з Дмитром Косованом. Ну, не знаю, там навряд чи якісь претензії можна висловлювати Плахову і одній, і другій команді, поки що він чітко обслуговує цей матч. Питань поки що немає. Ось, а за кадром залишаються ось підказки Романа Гамаля Горбатюку, лайнсмену Олександру Горбатюку. Роман Гамаль – це арбітр національної категорії, який свого часу якраз на лінії і обслуговував матчі найвищого рівня в Україні. Топ рівня вітчизняного, бо він лайнсменом, так ось є йому що підказати, або ділиться досвідом, скажімо так. Оплески на трибунах, оплески французам, які йдуть переможно до своєї групи підтримки. Ну, я так помітив, що за програмою заходу ось під час футбольних матчів танцювальні групи мали би займатися в юності Буковина. Але якщо я не помиляюся, танцювальна група французька в цей час якраз не зрадила своїм футболістам юним і якраз підтримувала їх на трибунах стадіону ФОК Олімпія. Добровольський ледь там не перехопив м'яч, ну і тепер ось треба цей м'яч витарапити, кажуть, це і робить і п'ятий номер чернівчан Роман Мороз, одразу ж і виписав на горіхи своїм партнерам, які пропустили цей контрвипад, але слава Богу, що обійшлося без проблем. Ну що зараз, буде удар? Удар по воротах, але повз ворота і... Перед Буковина ми чуємо. Ну, команда називається не Буковина, хоча я зрозуміло, що представляємо ми Буковину, а в даному турнірі треба обов'язково уточнювати, що північну Буковину. Але зрозуміло, що це найближчі резерви Буковини. І, до речі, перед матчем я ось не помітив вже безпосередньо під час, що там відбувалося в офсайді. Зараз Дмитро Гамаль показує, що в офсайді перебував гравець Швабі. Був тут, і я думаю, що є серед глядачів Вадим Заєць, головний тренер чернівецької Буковини. Багато в ці дні говорять про нашу команду, ну, зараз ось, ну, грубувато. Ви знаєте, маючи жовту картку в пасиві, капітан гостей Бенджамін Сакрак дозволив собі зараз, ну, так, навіть певною мірою неспортивну поведінку продемонстрував, тому що він вже м'яч, очевидно, що не діставав, і він штовхнув нашого гравця, що зараз зачепило, але Плахов вказує, що в межах правил, і зараз небезпечна могла бути ця контратака. Пас на, не знаю, і... І що? Невже? Ні. М'яч, на жаль, не летить в бік воріт, хоча ледь не привели собі неприємності на свою голову німецькі футболісти. Зміщується Дмитро Косован в центр, але ні. Знову ж таки, пас не прийшов на партнера, там трішечки посперечалися хлопці між собою, а перед тим вони так непогано напресингували собі ледь не на справжній гольовий момент в тому епізоді. Ну, знаєте, я з тою поведінкою, яку демонструє, навіть я б сказав, трошки шкода говорити в такому товариському турнірі про антиповедінку, але Бенджамін Сакрак все-таки мене дивує. Він отримав жовту картку на рівному місці за те, що м'яч йому там вже після підсвистував йому арбітр, він все одно його забирав з собою. Хоча
заважав швидко вкинути м'яча за боковою чернівецьким футболістам, які могли, мали перспективи розпочати швидку контратаку. Ну, за це він отримав жовту картку, після того ось таке грубувате порушення біля лінії бокової. Ну, як би він не догрався в цьому матчі. Молодець, 23-й номер чернівецької команди Андрій Пилип'юк, поборовся до кінця, і зараз він готовий на фланзі отримати. Тут проходить Магда, Роман Магда, в центрі на Косована. Косован хорошу передачу робить на 11-го номера. Сигнецько Руслан пробиває, але ну, там на відскок йшов Максим Деменюк. Ну, але не дав приводу засумніватися в своїй майстерності Даніель Мартін, голкіпер команди з Швабії німецького округу, що показує зараз Плахов, показує, що буде судити жорстко, тобто не дає розгорітися пристрастя, маю на увазі, що і в тому числі, які проявляються в надмірній жорсткості у стиках. Він ось всі почав свистіти всі ці мікропоштовки. Хоча ми знаємо, що, наприклад, є англійський стиль, да, який там десь і дозволяє трішечки поштовхатися. Перехоплення. Класно наш Косован. Косован може прикрити м'яча корпусом, вміє це робити і швидко вводить м'яча, але робить це невдало. Ну ось поспішив, я думаю, що за це він теж отримає трішечки словесного стимулу від наставників, хоча промовчав Юрій Крафт, він хороший психолог, Юрій Крафт, ну і мовчу про його помічника на даному турнірі Володимира Воронюка, це взагалі легендарний футболіст буковинський, він, ну так якщо колись ми знаємо, що був Боброва, клуб Федотова у футболі, так ось у нас, може, так неофіційно називають клуб Вороніка, тому що він перший футболіст Буковини, який забив 100 голів за чернівецьку команду. Ну і не так давно він святкував ювілей Володимир Воронюк. А Юрій Крафт ще й хороший психолог. Він вміє ось тонко розібратися в психології своїх підопічних і знає, на кого може і варто десь там і крикнути, а кому навпаки треба. Класний пас віддав зараз 19-й номер, ну просто блискуче віддав цей пас Василій Лащук. І зараз ну, залишив, можливо, і не дуже вдало. Головне зараз залізти в офсайд. Ну і ось подивіться, передачу на Сигнецьку зробив невдало. Точніше, на Сигнецьку. От зараз вже Косован. Косован розвертається. Знову Циганєцько. Косован. Ну, тут вже змушують бігати без м'яча німців. Порушення не фіксує Плахов. І тепер вже класно стелився в підкат зараз Роман Мороз. Він не встиг. Ну, що зараз? Що німці, які претензії? Зараз трішечки грубувато діють. Ну, це... Думаю, що розберуться хлопці, суддівська бригада. Ще одне перехоплення від чернівчан. В центр на Добровольського. Добровольський переводить м'яча на Косована. Косован з м'ячем. Косован проривається, але м'яч вискокує до Циганеску. Циганеску, що буде сам, на Косована. Косован не в офсайді, ні. Робить простріл в центр, але м'яч до партнерів не доходить. І... Ось це технічний брак. Технічний брак від Василя Ялищука. Буває і таке, хоча поле нібито і бездоганне, так? Тобто, в принципі, для технічних гравців це якраз одне задоволення грати на такому полі. Тут ось притиснуло трішки, і Циганеску змушений був, але зробив таки передачу точно на партнера, при тому, що змушило його діяти дуже швидко, позбавлятися м'яча. Знову може бути небезпечний контрвипад німців. Тут ось пропустили, і це може бути небезпечно. Ну, тут, знову ж таки, не ризикуючи, не стали чіпляти 9-го номера Швабів, спейсера. І тепер ось кидався ефектно, буде кутовий буде біля воріт чернівчан.
тут розводять руками гравець чернівецької команди, мовляв, ну що ми могли зробити? П'ятий номер Роман Мороз. Ну і ми пам'ятаємо, що рідкісні кутові або стандарт, вони є доволі небезпечними у виконанні, але не для Різничука. Артур Різничук спокійно взяв м'яча. Тут ось Косован сподівався на те, що помиляться німці. І ось тепер обрізали одразу п'ятьох гравців з Швабії. Косован. І тут буде жовта картка. Я думаю, що мала би бути зараз. Ну що, Плахов жаліє. Товариський статус турніру. Ну що, Плахов чи все-таки буде давати жовту картку? Поки що обмежується окремим, у нас називається китайським зауваженням, Олександр Плахов. Я думаю, що все-таки лише товариський статус змагань змусив, скажімо, в лапках Плахова пробачити це порушення з боку гравця німецької команди. Ну і, на жаль, ось потрібна допомога Косовану. Косован один з лідерів поки що на полі у складі чернівчан. Ну і в цьому епізоді все-таки перервали небезпечні дії Косована, і небезпечна була взагалі атака чернівчан. Тому, ну, не знаю, можливо, там ще будуть аналізувати. Я ще раз підкреслюю, що очевидно, що Олександр Плахов просто керувався саме тим, що, ну, пробачив, скажімо так, будемо говорити, як є, німцю, і цю жовту картку не засвітив йому. Штрафний буде виконувати 15-й номер Василь Нікіфоряк. Влучає у стінку і буде кутовий. Кутовий буде біля воріт німців. Поспішають чернівчани, вже розіграли і навіс. Класно, можна забивати, треба забивати, не забивайте. І зараз є можливість вище воріт. Який момент ще втратили зараз чернівчани. І заключний удар був за Андрієм Пилипіком. Дуже класний момент був для взяття воріт у чернівчан. І дуже шкода, ну так, говорять такі випадки, що як би не довелося потім згадувати. Ну, не хотілося б наврочити, звісно, що хотілося б, щоб наші хлопці обов'язково реалізували інші моменти. Дуже класний перший тайм видають підопічні Юрія Крафта і Володимира Воронюка. Приємно дивитися і приємно, що наші хлопці переграють за грою, поки що переграють не кого-небудь, а представників суперпотужного німецького футболу та ще й округу Швабія, де базується в тому числі і Баварія. Тобто, будемо говорити так, якщо для наших хлопців найближча перспектива в якості команди майстрів – це Буковина, то для наших суперників сьогоднішніх – це Баварія Мюнхена. Це, уявіть собі, яка вага. Обігралося і зараз доводиться класно все-таки проходить. І що буде зараз свисток? Так, свисток, ну, поділу, як кажуть, тому що Василь Лещук там завалив суперника, який виграв позицію в цій ситуації. Ну і бачимо, що за воротами активно там розминаються чернівецькі футболісти. Очевидно, що будуть обов'язково заміни. У першому матчі взагалі практично і всі вийшли в складі Маєна і Сучави. Всі заявлені гравці, здається, вийшли на поле. І той матч, нагадаємо, закінчився зараз дуже небезпечно. Може бути вихід сам на сам, але пощастило нам, що опинився зараз 17-й номер, так чи 7-й номер, 7-й номер німців, Фабіан Мєліч, опинився на газоні. Тобто, ну, не слизько, але так він хотів втекти сам на сам. І ви знаєте, шановні друзі, що така перспектива у нього була, тому що м'яч зрадливо так перескочив через нашого оборонця. Ще раз за бокової. Класно зараз вдалося вискочити, але ні, все-таки першим на м'ячі п'ятий номер німців Кайзер. Думаю, що всі здогадуються, що це означає в перекладі. Побачимо, чи він таку ж гру демонструватиме королівську.
залишає Дмитро Косован м'яч і таким чином демонструє, як треба в таких ситуаціях поводитися, на відміну від капітана гостей, який заробив жовту картку за відкидки м'яча, точніше за те, що забрав м'яч. І від воріт, так. Плахов був поруч. І ось тут хотілося б відмітити якісну роботу нашого головного арбітра Олександра Плахова. Він, до речі, останнім часом працює на ІТ офісним працівником обласної федерації футболу. Дуже якісно він поки що проводить матч. Як кажуть, можна постукати по дерев'яному. І був поруч з епізодом якраз тоді, коли треба було. Показує Плахов, що до того, так воно і було, тобто він зробив мікропаузу, якби м'яч залишився у чернівчан, він би дав продовжити цю атаку, тобто це, ну, от якраз я і повторююся, що класно, поки що працює Плахов, нічого не скажеш, ти, власне, арбітр, який має перспективи зрости, ми знаємо, що лідером у нас є Юрій Мосійчук, який у нас обслуговує матчі прем'єр-ліги, якби... І зараз кутовий, ну ви знаєте, певна навіть паніка відчувається в діях німців. Так ось Юрій Мосійчук свого часу, якби там десь, я кажу, не спалився на матчах, нещаслива команда для нього, це Металіст Харківський, то, можливо, навіть свого часу міг би стати арбітром Євро-2012 в Україні. Але так сталося, що невдалий пенальті він призначив і свого часу, після чого... певний час відпочивав. Тому ось можна вважати, що найближчим орієнтиром, таким серйозним, професійним для наших арбітрів є Юрій Мосійчук. Ну і, власне, бажаємо, хотілося б, щоб не один Мосійчук, а декілька арбітрів обслуговували у нас. Є у нас ще Микола Левко, який є декілька в елітному дивізіоні. Микола Левко, лайнсмен або асистент арбітра, як тепер кажуть. Він, до речі, теж обслуговує міжнародні матчі. Власне, він є випускником ІНІАЗу, тобто факультету іноземних мов, вчинув. Тому те, що вітається в арбітражі міжнародному, знання англійської мови, для нього це взагалі не проблема. Тим часом ось небезпечна атака, але все гаразд. З м'ячем Артур Різничук. І не проходить, все гаразд, тут не було порушення, ну хіба що в рамках фейерплею можна вибити м'яч. А тепер ось Плахов, напевно, зробить паузу для того, щоб, ну тут невдало просто приземлився, тут порушення не було, на мій погляд, ну принаймні це було зовсім поруч з нашою камерою. І тепер ось Річі, улюбленець у складі німецької делегації, напевно. Річі, це він і тренер, і лікар. Ось трішечки буковинської водички має допомогти. Річі обмінюється. Ну, не знаю я, чи Олександр Плахов володіє німецькою, ну, принаймні, розуміється на жестах, і все гаразд, показує Плахов, що треба вийти за межі поля, а потім повернутися у гру, оскільки йому була надана допомога під час паузи, і ось тепер зараз буде свисток, і він швидко доволі покаже, я думаю, покаже німецькому футболісту, що можна повертатися у гру. Ні, поки що ось відвернувся від епізоду, і тепер уже ось тепер сам Плахов дозволив вийти в гру. Дмитро Косован падає, але без... Добровольський проривається, Добровольський не дотягується до м'яча, і кутовий. Олег Добровольський, ми пам'ятаємо іншого Добровольського, Ігоря Добровольського, футболівальник із стажем, думаю, що пам'ятає цього колишнього гравця збірної СРСР. Він якраз, на відміну від нашого Добровольського, був такий тендітний вигляд, відносно невисокий, десь там, ну, можливо, середнього зросту, і дуже технічний був гравець. Зараз на дальні, не залітає в рота, і ще один кутовий, показує Олександр Плахов, він був поруч, і німці готові були вже виходити, йти в атаку, але, ну, тобто вони, на їхню думку, мав би бути удар від воріт. Але Плахов був поруч, знову ж таки, якість роботи арбітра, він має максимально бути близьким до
ігрових епізодів. Випереджає захисник. І браво Даніелю Мартіну. Ось свисток на перерву. Отже, перший тайм другого матчу турніру 4 регіони для Європи між Чернівцями Україна і Швабією Німеччина закінчується нульовою нічією. Neither team scored, so the score at the halftime is 0-0. Ми повертаємося до поле з штучним покриттям фізкультурно-оздоровчого комплексу «Олімпія», де за декілька секунд розпочнеться другий тайм другого поєдинку 12-го турніру «4 регіони для Європи», в якому господарі поля команда Чернівецької області приймає, як і турнір в цілому, в даному разі конкретно команду Швабії, Німеччина, округ з Німеччини. І давайте склади команди я нагадаю. У першому таймі ми це робили з англійським дубляжем. Я думаю, що зараз ми обмежимося просто нагаданням складів. Отже, німці. Ще у складі німців 6-12 номери. У нас заміна в складі німецької команди теж відбулася. Ну, по ходу справи ми розберемося. 6 і 12 номер. Так, 6 у нас вийшов. Ну і давайте про склад німецької команди. Отже, в воротах Мартін Даніель, Даніель Мартін. Перший номер, другий Даріос Сідіропулос. Третій Бенджамін Сакрак, капітан команди. Четвертий Кай Раунер. П'ятий Фелікс Кайзер. Шостий – Лукас Зінгреле, сьомий – Фабіан Мєліч, восьмий, точніше замість шостого номера, ось і пропустив, замість шостого номера після перерви на поле вийшов 12-й номер Маркус Вехрен. Сьомий – Фабіан Мєліч, восьмий – Міхаель Раух, дев'ятий – Ахім Спейсер, десятий – Ноах Кустерер і одинадцятий – Міран Кая. У запасі ще перебувають 13 номер Людвік Фікер, 14, напевно, все-таки Алекс Веніш і 15 Лукас Хайндрік. І господарі поля, чернівчани, у воротах Артур Різничук. Перший номер 19-й Василь Ілещук, 5-й Роман Мороз, 22-й Роман Магда, 15-й Василь Нікіфоряк. Замість третього номера Артема Пасіщука на поле після перерви вийшов 25-й номер Микола Генек. Сьомий номер – капітан команди Олег Добровольський, 23-й – Андрій Пилипюк, 8-й – Дмитро Косован, 11-й – Руслан Сегенеску, 17-й – Максим Демянюк. І у запасі голкіпер Ігор Кожокару, 20-й номер Тарас Коренга, і 21-й Олег Мартинюк, і 35-й Станіслав Продан. Наставники чернівецької команди Юрій Крафт, і йому допомагає Володимир Воронюк. Отже, після першого тайму нулі на умовно табло. Табло тут немає на ФОК «Олімпія», але ну, на вулиці, маю на увазі, в залі, звісно, що є. Отже, господарі поля чернівчани грають в білій формі, в полосатій формі гості з Швабії. Після першого тайму нулі, але за моментами поважніше і цікавіше виглядалася команда Юрія Крафта. Було декілька таких доволі супергострих, супернебезпечних моментів біля воріт Даніеля Мартіна. І в тому числі виходи сам на сам, десь він там ліквідовував. І зараз може бути небезпечно. Ось тепер дуже-дуже-дуже неприємний епізод для наших воріт. Але в офсайді опинився німецький футболіст і влучив м'яч в сітку, але ззаду. Тому Артур Різничук буде вводити м'яча від виконувати вільний удар, що офсайд був. Арбітр сьогоднішньої зустрічі Олександр Плахов в центрі. Ми вже говорили в першому таймі, що він доволі якісно виконує свої обов'язки. Йому допомагають Олександр Горбатюк і Дмитро Гамаль. А четвертий арбітр Олег Сурменко, всі чернівці.
Вперед Буковина. Це зараз це дуже доречно. Там Олег Добровольський, капітан чернівчан, активно діє у відборі. І з м'ячем чернівчани. В центрі поля поки що точиться боротьба. І перехоплення. Неакуратно віддав пас. Зараз неакуратний такий пас віддав і перехоплення відбулося. Тепер вже треба відпрацьовувати в обороні. Добре, що так, але ось цей свіча така. Ну, могло бути якийсь там сюрпризний від вітру там, чи відскок, але не дав м'ячу опуститися. Одразу Артур Різничук одразу вже його зловив. Порушення знову на Косовані. Дмитро Косован у першому таймі, ну, там найкращий був в складі чернівчан. Він лідер атак і взагалі такий куражний хлопець. Офсайд. Ну, не треба кивати м'яч. 17 номер опинився в офсайді Максим Демянюк. Хоча там ми бачимо, що дуже, знову ж таки, овації на трибунах були, очікували спочатку чернівецька публіка, буковинська публіка, тому що на трибунах є вболівальники з сусідніх спортивних шкіл, сусідніх з чернівцями. Спочатку місцеві вболівальники тішилися, що може бути вихід сам на сам, а потім уже німці тішилися, що підняв прапорець, лайнсмен, асистент арбітра. Мороз на фланг, там Циганеско. І передача в центр, ну, якби якісніше, якось приборка. Зараз грубувато так на Олега Добровольського пішов гравець з Швабії. Удар і блокує другий номер німецької команди Даріос Сідіропулос. Я думаю, що не треба сильно напружуватися, щоб здогадатися, які коріння у цього футболіста. Дмитро Косован виконує кутовий з лівого флангу атаки від лівого прапорця. І Плахов свистить. А це... Ну, грошей і так не буде, тому що на цьому турнірі, напевно, я кажу, на ентузіазмі обслуговують хлопці, просто допомагають, іміджова робота. Але те, що нашу атаку перервали, це точно, ну, знову ж таки, Плахов був поруч і все бачив. Ну, тут Плахов так, якби, візуально перепросив за те, що свиснув, тому що він то не встиг помітити, точніше, читалося, що зупиняють німецького футболіста, а насправді він пройшов. І таким чином вийшов, якби, свисток трішечки на користь чернівецької команди на тому епізоді мікро. І він так одразу і навіть дозволив вести м'яча там не з того місця, де було порушення, ніби перепрошуючи за той свисток. Зараз небезпечна атака, перехоплення і ну, не дозволили швидко розпочати 17 номеру Максиму Демянюку. Ну і що зараз? Ну, Косован свариться трішечки у бік партнера, але даремно він це робить, тому що треба грати до кінця в кожному епізоді і навпаки підтримувати своїх партнерів, а не створювати їм негативний настрій. За боковою бачимо, що тут активно пресингують. Ну, це, звісно, напевно, жовта картка. Це жовта картка, і Плахов про це і сказав 23-го номеру чернівчан Андрію Пилип'юку. В принципі, ну, не знаю, там, як в творі в дитинстві, якби я був на тому місці. Да? Напевно, все-таки можна було і показати жовту картку своєму. Я кажу, бий своїх, щоб чужі боялися. Класно зараз обіграв 8-й номер гостей Михайло Раух. І знову офсайд.
щось тут якась іронія така на лаві для запасних німців. Тут можна попресингувати. Зараз в пресинг демонструє Андрій Пилип'юк, якраз який перед цим за хвилину мав би, напевно, гірчичника отримати. І все гаразд. Різничук показує, що він контролює ситуацію і спокійно м'ячем заволодіє. А тут ось штовхало в спину, але Дмитро Косован даремно він зупинявся, тому що атака то продовжувалася, якби він там не жестикулював. Ось це, до речі, бойовитість цього футболіста приваблює, але ось те, що він собі дозволяє іноді виключатися з гри, ось апелюючи, то це погано, звісно, що 23-й номер йде з поля і 20-й вступає у гру. Це у нас у складі Чернівчан. Отже, нотуємо собі, що відбулася заміна. Замість Андрія Пилип'юка, 23-й номер, на поле у складі Чернівчан вийшов Тарас Коренда. There is a substitute in the Ukrainian team. Player number 23, Андрій Пилип'юк, is out. Player number 20, Тарас Коренга, is in. В атаці чернівчани знову є можливість, завалив він суперника, чернівецький футболіст, це очевидно було. П'ятий номер Роман Мороз зараз дуже хотів забити, настільки, що прямо заліз на спину супернику в цьому епізоді. Все це чітко бачив Плахов, знову ж таки, який, в принципі, за винятком того епізоду, коли він пожалів одного разу німецького футболіста, не давши йому гірчичника за порушення, яким він, в принципі, перервав небезпечну атаку чернівчан, і робив це доволі зухвало. І плюс ось класна швидкість демонструє і порушення. 20-й номер чернівчан Тарас Коренга, проти нього порушення правил. І ось епізод був, коли він міг нагородити в лапках гірчичником чернівецького футболіста за відкидку м'яча. Він цього теж не зробив. Ну і за поблажками 1-1, скажімо так. Плахов показує, що по свистку треба пробувати. Дмитро Косован підказує партнерам про якусь домашню заготовку, очевидно, що показує, куди слід зміщуватися, куди він буде робити цю передачу. Перспективний штрафний чернівецької команди. І чи можливо по воротах? Ні! Здавалося, що можна забігти там до воріт. Ну і тепер уже треба дуже уважно зіграти в обороні, тому що проривається лівим флангом сьомий номер гостей Фабіан Мєліч. І тепер пробиває вище воріт. Ще знову ж таки для вболівальників, які не на дуже зручній позиції в цій ситуації сидять, то їм могло здатися, що і м'яч влучив у ворота. Поспішають, що вони друзі, ви знаєте, поспішають чернівчани. Отже, вони відчувають, що десь мають певну ігрову перевагу, і тому зараз Олег Добровольський не дуже вдало відіграв на хвіну партнера, а вийшло на суперника. Вітер піднімається, не знаю, можливо, там завтра і буде у нас і дощик на других матчах. Завтра, нагадаємо, в першому матчі зустрічаються німці і румуни, тобто Шваби і Сучава, а в другому поєдинку чернівчани зіграють з французами, які вже лідирують після першого матчу. Зрозуміло, що вони виграли, поки що другий матч не закінчився, тому вони ще, як мінімум, до кінця цього матчу точно мають бути лідерами. Ну і сподіваємося, що дуже хотілося б, щоб перший матч став
для господарів переможним. І ще з огляду на те, що зараз ось на трибунах тут, на VIP-частині, там на протилежному якраз від нас, на протилежних трибунах від нас, власне, на нашій частині немає трибун на Олімпії. Так ось там знаходиться практично весь керівний склад облдержадміністрації, обласної ради. І зараз, ви знаєте, певною мірою ось цей матч навіть може вплинути частково навіть на долю Буковини, якщо хочете, тому що зараз дуже багато буде залежати в цей кризовий час, коли Буковина перебуває на межі зняття з зняття змагань. Так виявилося, ось було все супер, все було надійно і стабільно, а і тут раптом ось як грім серед ясного неба з повідомлення про те, що партнери чернівецької команди фінансуватимуть Буковину лише до кінця серпня, а з вересня на вільні хліби, тобто команда залишається без партнерів, без фінансування, і вже Вадим Заєс, головний наставник Буковини, оголосив про те, що хлопцям повідомили про офіційно, що можуть шукати собі команди, і навіть, за його словами, допомагають самі тренери підшуковувати собі інші команди. Ось тому очевидно, що будуть у нас кардинальні зміни в складі, напевно, і дуже багато залежить від сітку з боку, влучає зараз м'яч після потужного удару, знову ж таки, того ж Дмитра Косована. Так ось, дуже багато буде залежати від настрою керівництва області, міста. Ну, власне, керівництво міста і мало би бути профутбольно налаштоване апріорі, тому що Віталій Михайлішин, секретар міської ради, він же є почесним президентом футбольного клубу «Буковина». І зараз ось хотілося би, дуже небезпечно, але в ногах гарно, тим більше, що офсайд був, але незважаючи на це, Артур Різничук гарно в ногах забрав м'яча в цій ситуації. І тепер ось пішли пресингувати німці. Тут важливо дуже не вдається розпочати цю атаку. Олександр Плахов зафіксував порушення, штовчок з боку чернівецького футболіста. Ну і тепер ми бачимо, що помиляються німецькі футболісти. Тут же цим же відповідають і чернівчани. Знову з м'ячем чернівчани на правому фланзі атаки. Порушення. Олександр Плахов йде нагороджувати ще однією жовтою карткою. Показує, там ти порушив, тому отримує жовту картку. Який це номер? І червона. А ось вона і сюрпризність нашого матчу. Третій номер, капітан команди, гостей, отримує червону картку за, друга жовта картка, він йде з поля. Отже, вилучення у складі німецької команди, причому абсолютно справедливе. Yeah, number 3 from the German team gets the second yellow card, so actually he gets the red card and he has to leave the pitch. Отже, чекаємо, поки, грубуватий, я скажу, Бенджамін Сакрак. Можливо, вони і доручили йому, довірили капітанську пов'язку лише для того, щоб якось убезпечити його від зайвих жовтих карток. Бруднувато він грає. Зараз за бокової будуть вкидати. 19 номер чернівчан Василь Лещук не зміг прорватися. І тепер уже питання стоїть, що треба якось спробувати розіграти зайвого. Є чисельна перевага у чернівчан з м'ячем Роман Магда. Не дуже він якісно віддав. І подивіться, вихід сам на сам. Шановні друзі, вихід сам на сам. І браво, показує Плахов, що можна грати. Встиг дістати 23-й номер, здається, там рятував. Чи все-таки 22-й. Врятував команду в цьому епізоді. Встиг він повернутися. Це Роман Магда. І трішечки незадоволені були, здається,
незадоволені були трішки німці, тобто вони вважали, що там можна було ще й пенальти призначити. Ну, тут, що скажеш, хто ж йому винен, мав всі можливості втекти в цьому епізоді. І заміна, заміна у складі німецької команди. Замість 11-го номера на поле виходить 14-й номер. Так, тобто, замість Мірана Кайя, який грав під 11 номером на полі, вийшов Алекс Веніч. We have a substitute in the German team. We have a new player, number 14, Alex Venich, and he's playing instead of number 11, Miran Kaya. Німці в атаці. Зараз є можливість організувати швидку атаку у чернівчан. Ну, не вдається. Ось дуже вдало повернувся сюди 10-й номер Ноах Кустерер. І ось тепер, ну, Косован міг віддати на 20-го номера. Зміщується і офсайд. І навіть, зрештою, не влучає в ворота Максим Деменюк. Але в офсайді перебував Дмитро Косован, міг продовжити і через лівий фланг цю атаку. І, можливо, це було б навіть десь і цікавіше. А зараз треба перехопити м'яча в центр на Добровольського. Добровольський на Дмитро Косован. Дмитро Косован руками там відштовхував, але м'яч залишився у німців, тому ось закликає Дмитро Косован своїх партнерів йти вперед. І тут порушення. Так, ззаду атакував Роман Магда свого суперника. А це був Міхаель Раух. Ну і німці не будуть поспішати, тому що тепер уже за такого розкладу рахунок 0-0. Він, можна сказати, на користь німців, тому що вони грають в меншості, нагадаємо, що в меншості діють німці. І трішечки, ну якось так і воротар не йшов на цей м'яч Даніель Мартін. Не зрозуміло, чому він не поспішав. І якось і Косован не одразу побіг вперед, очевидно, він думав, що воротар спокійно заволодіє м'ячем, і воротар затримався. Тоді він вже пішов до м'яча, але зрештою все одно у воротаря була набагато вигідніша позиція стартова, тому він все-таки встиг першим до м'яча. Тут от можна було би... Ні. І тепер треба відіграти. Магді дісталося, стрибнув 12-й номер Маркус Верхрен, стрибнув там якось так невдало ногами в живіт влучив, але до того порушував Магда, тому штрафний на користь Швабії. Перевід, цікавий перевід на фланг, тут все гаразд, порушення немає, але дуже-дуже небезпечно, і це могла би бути пряма червона карта, шановні друзі. Я не знаю, яке буде рішення зараз Олександра Плахова. Я думаю, що він пошкодує і дасть лише жовту картку, але жовта картка лише. Ну, це можна подякувати німцям Плахову за цю поблажливість. Жовту картку отримав 12-й номер Маркус Вехрен. Number 12 from the German team, Маркус Вехрен, gets the yellow card. І поспішають чернівчани. Уже ми наближаємося до розв'язки, до кінцівки цього поєдинку. Дмитро Косован і його, ну, рукою його там, ну, не знаю, Плахов знову ж таки пожалів німців, тому що рука була однозначно на плечі у Косована. Він, слава Богу, що цього разу він не став сперечатися, тому що це є негативна сторона футболіста, якщо він там забагато дозволяє собі сперечатися з арбітром. Але однозначно, що зараз кінцівка зустрічі, Дмитро Косован був у боротьбі, тепер ось можливість для контратаки у німців. І пропускають. Ну, слава Богу, що поки що обходиться, але, ну,
Це Генеско там вступив у гру, не вдалося дотягнутися до м'яча, хоча завадити він завадив. Ось і зараз тепер вже 19-й номер чернівчан Ілощук там активно боровся з гравцем з Швабії. Номери гравців Швабії гірше видно. Тому зараз ось кінцівка зустрічі і рахунок поки що 0-0 у матчі Чернівці-Швабія. 0-0 наприкінці зустрічі і штрафний небезпечний біля воріт Буковини. Чернівецька команда, яку, звісно, що ми називаємо Буковиною, через те, що це найближчий резерв Чернівецької. Буковина дуже небезпечно зараз було біля воріт чернівчан, чернівецька команда, команда Чернівецької області. Зараз, є можливість продовжити цю атаку. На жаль, ось пас вийшов не дуже вдалим, хоча ось з другої спроби вдається все-таки на Циганеско. Циганеско розвертається, Циганеско зміщується в центр. Є можливість зараз навісти і не залітає м'яч. Ну, так хотілося б, щоб м'яч зрізався у дальню дев'ятку, і теоретично це могло статися, але знову ж таки, Чернівці чуємо, і в той же час і німців непогано там підтримують на трибунах. Група підтримки непогана є і у швабів. Добровольський, слава Богу, що не дотягнувся до голови у нього. Дмитро Косован. Зараз можна віддати, не Косован сам вирішує, розвертається, Дмитро, очевидно, що перетримує м'яч Дмитро Косован, він лідер команди, все відчувається, але є моменти, коли він невиправдано перетримує м'яч, і ось в цій ситуації були дуже грубо зараз зіграно проти Циганеско. Руслан Циганеско опинився у нас на газоні, і що зараз показує Плахов? Плахов буде ще одну жовту картку показувати? Очевидно, що так. Жовта картка для обох гравців. Це вже очевидно, що не стільки за порушення, скільки за те, що було після порушення, за розмови і за, очевидно, там, що боротьба за м'яч йшла, тому що Дмитро Косован хотів якнайшвидше десь встановити м'яч для того, щоб виконати штрафний, а суперник з Німеччини, з Швабії, це йому заважав робити. Одна з останніх нагод, можливостей для атаки у стандарт, показує Плахов, що ще слід відійти. Сам пішов арбітр ближче до карної зони. Вище. Ну і тут вітер, здається, допоміг в даному разі в лапках Дмитру Косовану, тому що м'яч перелетів у ворота. Можливо, розраховував на те, що можна зрізати. Олег Добровольський, перехоплення від Добровольського. Магда через 20-го номера Коренгу. І за боковою, часу все менше, там підходив ось Володимир Веронюк, цікавився, скільки до кінця, не знаємо ми. Заміна у складі німецької команди, але не дає чи не дає? Дає все-таки провести цю заміну. І замість 9-го номера на поле заходить 15-й номер. Отже, заміна у складі команди Швабії. Поле залишив Ахім Спейзер, 9-й номер, а зайшов Лукас Хейнрік. So we have a substitute in the German team, and the player in is Lukas Heinrich, and the player out is Ахім Спейзер. Не встигає першим до м'яча чернівчанин. Зараз ось відворіт. Ви чуєте, як трибуни, яка класна атмосфера на трибунах. Ось це те, про що говорив Юрій Крафт. Добре відомо, що в спорт, особливо футбол, це як гра для вболівальників, і коли немає на трибунах глядачів, або їх мало, то зовсім інша атмосфера. Зараз проривається лівим флангом німецька команда, але м'яч випускає за лінію. Напружена обстановка в тому плані, що показує Плахов, що слід було встановити м'яч.
встановити м'яч перед тим, як його ввести у гру. Все менше і менше часу, навіть вже включили у нас освітлення, ну не таке, звісно, що потужне, яке принаймні було колись на стадіоні Буковина, тут менше цих, менше кількість ламп, але включили за вказівкою керівництво. І Дмитро Косован з м'ячою асистент пробиває і влучає в суперника. На жаль. Ну і дуже шкода, тому що, нагадаємо, чисельна перевага зараз у чернівчан, але подивіться, німці на контратаках діють. І причому, подивіться, тут порушення правил. Олег Добровольський також демонструючи фейерплей, хоча це не вигідно було йому певною мірою, тому що штрафний виконували німці, але він швидко віддав м'яча суперникам. І передача не точна. Ну ось навіщо було поспішати в цій ситуації, навіщо було поспішати? А ось тепер уже Артуру Різничуку є чому поспішати, тому що, ну я не знаю, там можливо ще трішечки і покаже Олександр Плахов, або можливо, ну не бачили ми ще, що він показував м'яч у німців. І, шановні друзі, там, ви знаєте, там було неспортивна поведінка. Я не знаю, чи Олександр Плахов встиг це помітити, наступив буцею, і причому мені здається, що в ситуації, в якій цілком міг уникнути цього німецький футболіст. Ось, на жаль, мусимо констатувати, що крім того, що німці асоціюються нас з порядком у футболі, то ось неспортивність, ну ніби не дуже то характеризує німецький футбол. Ось сьогодні ми побачили бруднувату гру з боку Бенджаміна Сакрака, який зрештою догрався до червоної картки. Ну і не помітив як то, але наступив буцею на спину. Я думаю, що якби уважнішим був арбітр, можливо, він і покарав би за неспортивну поведінку. Можливо. Ні, не вийшов м'яч. Там м'яч, ну, треба, напевно, ще провести роботу з німецькими тренерами. Якщо м'яч хоча б трішечки торкається лінії, він не є вийшовшим з гри. Це треба було би знати. А в цій ситуації якраз м'яч залишався. Торкався. Ну тут, чи 20-й номер Тарас Коренда просив, і зараз вже отримує м'яч. Лівий фланг вільний, можна. Вирішує віддати на Косована. Косован переводить м'яч на правий фланг. Ну що, буде на вісті, очевидно, що? Не дуже Василь Ілощук добре. Ну і що зараз? Воротарю? Розминка для воротаря. Невдало Василь Ілощук зробив цей навіс. Вітер все сильніший, боковий, в принципі, вітер. Німецькі тренери показують, що дві хвилини залишається, ми йому повіримо їм. І проривається з правого флангу, проривається німецький футболіст. І ледь-ледь, 19-й номер міг поховати зараз. Це Алекс Веніш. Міг поховати команду чернівецьку. Ну це було б дуже несправедливо, тому що, будемо говорити відверто, все-таки чернівчани переграли. Ну подивіться, ну як, Олег Добровольський, втома. Він віддав явно недодачу. І що зараз? Ще один, залишається лежати на газоні. Ну просять, що? Зараз Плахов, просто, що тут говорити, просто зловив корч, якщо говорити по-народному, зловив корч гравця з Німеччини. Дуже реагували буркливо зараз німці на те, що чернівецькі футболісти не вибили м'яча, тобто продовжили атаку. Ну, що сказати, я вважаю, що все правильно робили, тому що гравець у будь-якому разі перебував біля воріт чернівецької команди. Тобто він, в принципі, зарадити в обороні своїй команді не міг. Ну так і що ж, чого ж мали би зупинитися в даній ситуації? Перехопили м'яч і пішли в атаку. В чому проблема? Ну зараз от штрафний в центрі поля і показує Плахов, що треба йти за лінію для того, щоб йому надали допомогу.
І в нас вже останні секунди, я думаю, що зустрічі Чернівці-Швабія. 0-0 рахунок. Ви знаєте, 0-0 – це рахунок, який буде на користь німців, тому що чернівчани у цьому поєдинку виглядали краще. Будемо відверті, і моментів мали більше, і все-таки діяли набагато цікавіше. Зараз проривається. І ось невже залетить? Ні, м'яч не залетів у ворота! Є можливість пробити! Немає удару завершального. І Олег Добровольський там був на вістрі атаки. Який момент? І тут аплодують на лаві запасних німців. Зараз має жовта картка бути. Має бути жовта карта, він пішов перепрошувати. Тут німець вирішив артистизм трошки проявити. Він пішов наш гравець перепрошувати, а німець зробив вигляд, що нібито його штовхнуло. Це, знову ж таки, не впізнаю я німців, тому що це не характерно для них. Отже, 0-0 і на останніх секундах могли вирвати перемогу чернівчани. Я думаю, що зараз вже і просвистить вже фінальний свисток. Таке інтуїтивне відчуття, і не лише інтуїтивне, просто таки завершується цей поєдинок, уже майже в темряві також сталося. Не поспішають німці, от подивіться, свисток уже був секунд 20 назад, і лише тепер виконали нарешті цей штрафний німці. Ще одна можливість, встигнуть чи ні, Косован втрачає м'яч, лідер чернівчан втрачає м'яч, це зовсім неприємно, це Генецько перехоплює, віддає назад, треба перевести м'яч в передню лінію атаки чернівчанам, тому що є ще можливість, ось зараз Олег Добровольський, не треба йти в обріж, іде він в обріж, проходить все-таки, і тут його збивають, а Плахов мовчить. Чому? Плахов мовчить, здалося, можливо, з цього боку поля нам не видно було, можливо, там і не було ніякого порушення, принаймні, нам хотілося, щоб призначили штрафний біля карної зони німців. Плахов показує, що можна провести ще одну заміну. Сьомий номер іде з поля, а виходить 13-й. Отже, ще одна заміна у складі німців. Замість сьомого номера Фабіана Меліча на поле вийде 13-й номер Людвік Фікер. One more substitute in the German team. The player in is Ludwig Fikker, the player out is Fabian Melich. А тут ось ввели в оману капітана чернівчан. Олег Добровольський подивився на табличку з цифрою 7 і побіг мінятися. А насправді то заміна була у складі команди Швабії. Не поспішають німці. І що зараз? Перехоплення не встигає? Чи що зараз показує Плахов? Плахов показує, що м'яч залишив межі поля і за бокової будуть вкидати німці. Впас в нікуди, і найменше хотілося б зараз, щоб була атака німців, тому що вони її, скажімо так, не заслужили, можна сказати. 17 номер з м'ячем – це Максим Демянюк. Куди це годиться? Ось ніхто не заважав, здавалося, ніякого пресингу, нічого. І пас віддав на кілька метрів неточно. І це в останні хвилини, секунди, можливо, там цієї зустрічі. Там ось порушення було проти чернівецького футболіста. Невже проходить цей пас шановні друзі, на Косована? І, на жаль, Мартін Даніель забирає м'яча в ногах у Косована. Була ще одна можливість у чернівчан. І якщо матч так і завершиться, то після першого туру лідерами будуть представники Маєна. Добровольський на фланг. Тут ось можна обігратися, і це робить, і проходить. Не свистить. Тут перехопив Магда, але здається, так трішечки нечисто зіграно було проти Тараса Коренги до цього, але принаймні Плахов був поруч. Знову ж таки, довіримося арбітру, чернівецькому арбітру. Він взагалі доволі непогано проводить сьогоднішній матч. Перехоплення і вибивають. Ви знаєте, німці зараз не дуже то й думають про атаку. Ви бачите, що вони просто вибивають подалі, вони грають в меншості, і думаю, що цілком вже згідні було би на нічию, яка для них можна вважати була б виграшною.
Ну, шкода, що ми не засекли окремо час собі і лише орієнтувалися ми на те, що німецький тренер, ну, знову, ну, Дмитро Косоване вже останнім часом багато допускає браку. Це шкода. Добровольський технічно зупиняє м'яч. Ну що, на фланг Магда. Магда лівим флангом просувається. Можна йти самому. Магда, здається, ще є сил багато. Магда, немає офсайду. Можна робити передачу на... І, на жаль, після рикошету кутовий буде. Ось це, напевно, і останній епізод, напевно, якщо довіряти німцям, які десь хвилини 3-4 назад, можливо, там говорили про те, що 2 хвилини залишалося до завершення. І не бачили ми табличку з цифрою часу, який доданий. Отже, кутовий біля воріт німців, ну, не дуже вдало виконаний на вході до карної зони. І що? Проходить пас, але браво Даніель Мартін, він забрав з голови м'яча у капітана чернівчан Олега Добровольського. І ось тепер фінальний свисток. Отже, шановні друзі, матч між командами Чернівецької області та округу Швабія Чернівецької області України, Швабія, Німеччина завершується нульовою нічією. 0-0. So it's a draw, the final score is 0-0. До зустрічі завтра. Отже, шановні друзі, у нас ще серія пенальті. Олександр Білус, колишній гравець Буковини і тепер уже журналіст відомий, продовжить репортаж. А ми йдемо фіксувати події на фото біля воріт. Отже, Сашко, тобі і карти в руки. Карти і рапорт арбітра так само. Якщо мені допоможе, звісно, Євгеній Коломієць, а він допоможе, тому що він побіг вже кудись. Отже, ще декілька хвилин і продовжаться наші баталії, в тому плані, що вже почнуть наші гравці пробивати 11-метрові удари. І першими будуть пробивати в нас гості з Німеччини. Не бачу я їхнього номера, першого гравця, який пішов. Якщо я не помиляюся, номер 22-й. Магда Роман. Роман – наше таке слов'янське ім'я. Отже, і відбиває наш голкіпер Візнічук Артур, відбиває перший постріл, я просто... І наразі так 0-0 залишилось. Потримаю, будь ласка, записувати будеш. От, і йде пробувати з нашої сторони... Добровольський Олег пробуває, капітан команди, який собі дуже впевнено провів сьогоднішню гру. Всі затамували подих, я думаю, і німці, і наші земляки, і чекають, що ж буде далі. І дуже впевнено розвів вратаря і м'яч по різних кутах. 1-0. Наразі чернівчани вийшли вперед. Євген, скажете пару слів чи ні? Ну добре, не кажіть. Головний арбітр матчу пішов попросити вболівальників трохи відійти подалі від штрафної площадки. Пристрасті трохи вже набули апогею. Але це тільки прикрашає наші сьогоднішні змагання. Це добре, що стільки... Не знаю, вже пан Георгій мав казати, дуже приємно, що дуже багато дітей з'їхались на сьогоднішню гру. Вони дивляться, що можна проводити час і на спортивних майданчиках, а не в барі за пивом. Отже, пробиває німецький гравець. Ну, поки що зрівнює рахунок, але у нас ще удар в запасі. Це, нагадаю, друга. По другому удару буде зараз зроблено. І з нашої сторони іде пробивати 8-й номер Косован Дмитро. Трохи прохолодно вже стає на полі комплексу Олімпія.
І так само дуже впевнено він пробиває. Може прохолодно в повітрі, але не на полі. Тут дуже жарко і всі чекають, що ж буде далі. Наразі 2-1 перемагають чернівчани. Так, хто ж іде бити від наших гостів зі Швабії? Іде бити номер... Який нам номер? Номер 14. Алекс Веніх. І стійка воріт рятує нашу команду. Зараз є можливість вийти, збільшити різницю в рахунку у нас. А трохи розчаровані німецькі хлопці, але що ж поробиш, такий футбол, це спорт. І має бути хтось переможцем. Так, від чернівчан пробиває, зараз дивлюсь протокол, Нікифоряк Василь. 3-1 наразі. Зараз момент істини, тому що якщо зараз німецький гравець не заб'є, тоді, в принципі, все вирішено в цій грі. Ці воротарські хитрощі демонструє наш Артур Різнюк. І чи допоможе? Не допомогло. 3-2. Іде до м'яча гравець під номером 9. Погано з зором просто вже ввечері, да, гравець під номером 9. Не п'ятий, точно не п'ятий. Точно не п'ятий. 9, я сказав. Я говорю, точно не п'ятий. Підказують, мені збоку підказують, що це п'ятий номер. Мороз Роман забиває і все. Чернівчани перемагають в серії пенальті. Якщо я не помиляюсь, то по регламенту вони завоюють 2 очки, німці завоюють 1 очко, як за нічию. Ну, радість, це добре. Ну, трохи розчаровані німецькі хлопці. Що кажеш? Ну, може бути і не Ліга Чемпіонів, але для цих хлопців це щось схоже. Це ж такі міжнародні змагання, вони дають свою родзинку. І вже біжить до нас, до речі, біжить Георгій Мазураш, він був тільки що підробляв фотографом. От. Пару слів звідти. І вітаємо з перемогою команди, хоч і по пенальті, там вже регламент, я розумію, що діє регламент як в Румунії, коли два очки за перемогу. Вітаємо чернівчан, дякуємо Олександру Білоусу за фартове включення в ефір і якби не я. До завтра.